18 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Поруч зі мною Віталій Півовар, я Тетяна Будь. Добрий вечір. Добрий вечір. Відверту агресію у діях Росії у Криму нарешті побачило українське МЗС. Сьогодні звідти одразу дві гучні заяви. Перша – про відкликання посла України у Росії Володимира Єльченка. І друга – різка відповідь на пропозиції розділити Україну на окремі частини. Нагадаю, раніше російське МЗС озвучило свій план, так би мовити, утихомирення України. Згідно із ним, нашу державу бачать позаблоковою, без Криму і з двома державними мовами. Крім того, Росія закликала створити міжнародну групу так званої допомоги Україні. Чиновники Путіна хочуть особисто розслідувати факти загибелі людей у Києві і контролювати, цитую, звільнення будівель і вулиць. Тим часом Володимир Путін вже завтра зробить заяву з приводу приєднання автономії до складу Російської Федерації. Напередодні в Держдумі заявили, що готові прийняти Крим у найкоротші терміни. Кажуть, всі відповідні документи можуть підготувати за 3 дні. Ну і тим часом із Державної Думи Росії відкликали закон, який спрощує приєднання Криму. Про це повідомив голова комітету Держдуми Володимир Плігін. Нагадаю, цей проект закону мали розглянути на засіданні Нижньої палати парламенту уже 21 березня. Кримські сепаратисти завзято створюють для Росії псевдоправову базу. Низку постанов, зокрема, про незалежність Криму ухвалила самопроголошена Верховна Рада Автономії. За документ про незалежність Криму проголосували 85 депутатів. В цьому ж рішенні особливий статус надали місту Севастополь. Крім того, сепаратисти закликали Росію негайно включити Крим до складу Федерації. Нагадаю, Верховна Рада України ще у суботу розпустила Верховну Раду Криму. Це сталося після рішення КС про незаконність постанов кримських парламентарів. Далі про події у Криму розкаже Артем Глєбов. Артеме, добрий вечір тобі. Скажи, будь ласка, чим живе Крим після вчорашнього голосування і після сьогоднішніх рішень Аксьонова і компанії? Привіт, колеги. Власне, сьогодні російський рубль став офіційною грошовою валютою півострова. Гривня має такий же статус, але тільки до 1 січня 2016 року. Відповідну постанову ухвалили на позачерговому засіданні. На ньому також погодили і націоналізацію українських держкомпаній. Згідно з прийнятим документом, всі установи, підприємства та організації, засновані Україною або за її участі на території автономії, підпорядковуються Республіці Крим, а державна власність України, яка перебуває на день ухвалення постанови на території автономії, є державною власністю Республіки Крим. Серед ухвалених постанов сьогоднішнього засідання і перехід автономії на московський час вже з 30 березня. А також перейменування Верховної Ради Автономії на Державну Раду Республіки Крим. Передусім, сепаратисти ухвалили постанову про незалежність автономії. У тій же постанові вони закликали Росію включити Крим до складу Федерації. Нагадаю, Верховна Рада України ще в суботу розпустила Верховну Раду до автономії Республіки Крим. Все, що знаходиться тут на території, ми, безусловно, націоналізуємо. Часті будуть трансформовані. Хто захоче залишитися тут, жити, пожалуйста. Хто захоче прийняти присягу, теж ці питання будуть розглядатися. Буде відбуватися нормальний процес реорганізації. Це вже найголовніше, що вони мають можливість потрапити в нормальну, серйозну армію, отримати хороше, достойне жалования и служить нашей Родине. Сейчас главный вопрос – это стабилизировать финансовую систему полностью уже под Российскую Федерацию, определить сейчас хождение двух валют, определить сейчас вопросы энергетической безопасности. То есть вот это основные вопросы, над ними сейчас работают. Несомненно, получится. Команда настроена на позитивный процесс. Работать будем все круглые сутки. Всем сказали четко и ясно. За любые вопросы, касаемые, то есть, коррумпированности чиновников, вообще разбираться не будем, увольнять будем. І доби не пройшло від так званого референдуму у Криму, як самопроголошені організатори здачі автономії Росії оголосили про повну підтримку кримчан. Голова незаконної республіканської комісії з підготовки і проведення референдуму Михайло Малишев повідомив про завершення підрахунку 100% бюлетенів. За його даними, ідею приєднання Криму до Російської Федерації підтримали майже 97% виборців півострова. Явка була теж майже рекордною – 83%. Водночас, цікавим лишається факт голосування 123% севастопольців. Якщо вірити самопроголошеній кримській владі, то у Севастополі на референдумі проголосували 474 тисячі
137 людей. Однак дані управління статистики в Севастополі свідчать, що всього постійного населення у місті 383 499 людей. Яким чином народилося понад 100 тисяч осіб, невідомо. Количество участников общекрымского референдума, принявших участие в голосовании, 1 274 096 человек, что составляет соответственно 83,10%. Количество голосов участников общекрымского референдума, поданных в поддержку вопроса общекрымского референдума «Вы за воссоединение с Россией на правах субъекта Российской Федерации», составляет 1 233 002 человека, что в процентном отношении 96,77%. Аномально висока явка кримчан на референдумі є результатом фальсифікацій, а саме наявністю додаткових списків, які неможливо проконтролювати. Про це заявив голова Комітету виборців України Олександр Черненко. У списки для голосування безпосередньо на виборчих дільницях вносили всіх бажаючих, навіть громадян Росії. Окрім того, зафіксовані випадки голосування тих самих мешканців на кількох дільницях. Про те, що голосування в Криму проходило з численними порушеннями і немає нічого спільного зі справжнім волевиявленням, заявили і у Кримському відділенні Комітету виборців України. Головною причиною того, що дійсно така незвична, я би сказав, аномальна явка на цьому референдумі, перш за все через наявність на дільницях так званих додаткових списків, куди включали виборців, які в цих списках є, а й в принципі там хто приходив, кого нібито не було в списках, а нібито тут проживає. Проконтролювати ці додаткові списки не було можливим. Є свідчення, що деякі люди вносили це додаткові списки на кількох дільницях і голосували на кількох. На одній з таких дільниць в додаткових списках проголосувало більше 200 виборців. Нічого спільного з процесом волеизъявления цей блокбастер не має і мати не може. Воно ізначально не могло бути чесним, тому що дуже багато було нарушень, заложено ще в сам порядок проведення референдуму. І ці заложені механізми, як ми бачимо, в большинстве своем сработали. То есть упрощенная процедура внесения людей в дополнительные списки прямо на избирательном участке в день голосования наблюдалась сегодня как серьезная тенденция. И в некоторых местах количество внесенных людей по-другому как аномальным просто не назовешь. Справжня явка на псевдореферендумі у Криму не перевищує і 30%. Говорити про понад 70 навіть смішно, заявив екс-голова Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, посилаючись на представників організації, які побували на багатьох виборчих дільницях у Криму. 99% кримських татар на референдумі не голосували. Як і хто голосував на цьому так званому референдумі, не має жодного значення, оскільки нова влада Криму оголошує ту цифру, яку потрібно, сказав Мустафа Джемілєв. Центральна влада України і цивілізовані країни світу не визнають кримський референдум. А ще Меджліс занепокоєний безпекою татар після сепаратистського референдуму у Криму. Від української влади рішучих кроків щодо захисту не тільки кримських татар, але і взагалі жителів Криму. Сьогодні ми розуміємо, що дуже великого впливу з боку державних заколотників можуть негативного впливу зізнати і українці в Криму. Сьогодні ми знаємо, що російська влада готує анексію Криму, взагалі здійснює цей план. Тому ми звернулися до парламенту України зі зверненням щодо визнання статусу корінного народу за кримськими татарами. А тим часом російські військовослужбовці погрожують зброєю і чинять тиск психологічний передусім не лише на прикордонників, але й на членів їхніх сімей. Попри обіцянку російських військових не конфліктувати з українськими армійцями, принаймні до 21 березня. Напередодні прикордонникам відділів Чорноморське, Євпаторія та Севастополь, які відмовилися присягнути на вірність так званій новій владі, було поставлено ультиматум про їхнє виселення разом із сім'ями зі службових квартир. Повідомляють у прикордонслужбі. Минулого тижня було виселено 11 прикордонників і 19 членів їхніх сімей, зокрема 9 дітей.
Українським прикордонникам, які відмовились присягнути на вірність новій владі Криму, висловлений ультиматум про виселення разом з сім'ями зі службових квартир. Учора такі вимоги отримали прикордонники відділів Чорноморська, Євпаторія та Севастополь. Ще раніше озброєні російські спецназовці змусили начальника відділу прикордонної служби Щолкіна разом з дружиною та інших офіцерів цього підрозділу залишити службові квартири, давши їм на збори всього 10 хвилин. Минулого тижня примусово було виселено з відомчих квартир 11 прикордонників та 19 членів їхніх сімей, з яких 9 – діти. І на цьому, колеги, у мене всі повідомлення. Вам слово. Дякую, Артем. Це був Артем Глєбов. І далі маємо перервати випуск новин для трансляції звернення до українців ВО президента Олександра Турчинова. Анексію нашої землі. Українському народові протистоять не росіяни, які виходять на вулиці Москви, щоб підтримати боротьбу нашої країни. Нам протистоїть політичне керівництво Російської Федерації. Вони марять відновленням імперії. Вони панічно бояться прикладу України, де народ переміг тоталітарний режим. Саме демократичної, європейської, успішної та заможної України, яку ми сьогодні будуємо, найбільше боїться Кремль. Це і є справжнім мотивом їх агресії. Але це не може зламати прагнення українського народу жити у вільній державі, де владу обирає народ, де свобода та гідність є базовими цінностями, де кожен громадянин є захищеним, де є правосуддя та можливість розвитку. І ми таку Україну збудуємо, бо всі ці труднощі лише роблять нас сильнішими. Звичайно, є чимало складнощів та помилок. Але попри страшну економічну кризу, уряд знаходить кошти для армії та Національної гвардії. Саме такі зміни до державного бюджету сьогодні прийняла Верховна Рада. Так, ми змушені економити. І в першу чергу скорочуємо видатки на державні структури. Але ми не будемо економити на безпеці та обороні. Бо від цього залежить життя кожного українця. Життя та безпека громадян є для нас головною цінністю. Ми зробимо все, аби уникнути війни та людських жертв. Ми будемо робити все, аби розв'язати конфлікт дипломатичним шляхом. Але військова загроза для країни є реальною. Тому я підписав указ про часткову мобілізацію. Це рішення сьогодні схвалив наш парламент. Десятки тисяч українських патріотів добровольно вступають до лав Збройних сил та Національної гвардії, аби обороняти батьківщину. Саме на таких патріотів розраховане наше рішення. Хочу сказати всім, ми щоденно посилюємо свою оборонну здатність. Україна готова захистити недоторканність своєї землі. Весь український народ повинен сьогодні об'єднатись в одну велику родину, яка готова боронити свій рідний дім. У цей нелегкий час всі ми маємо демонструвати підтримку один одному, бути згуртованими, тримати одну спільну лінію проти агресора та дати все необхідне нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам. Не секрет, що агресор робить все, аби розхитати ситуацію всередині України, аби спровокувати внутрішні суперечки, громадянське протистояння та показати слабкість української держави. До нас засилаються провокатори та погромники, фінансуються зрадники та сепаратисти. Вони хочуть всередині зруйнувати та послабити країну. Тому будь-які протиправні дії, спроби підбурювати людей на масові заворушення, захоплення приміщень, самосуди, протидія силовим структурам або Збройним силам в сучасних умовах будуть розцінюватись як спроба сприяння військовим агресорам та злочин проти держави. Вони будуть сурово каратись відповідно до вимог українського законодавства та Конституції. Незалежно від того, якими політичними гаслами вони не маскувались, чи в якому регіоні не вчинялось. Зараз не час для з'ясування стосунків та політичних протистоянь. Ми маємо бути відповідальними і за кожне своє слово, і за кожну заклик, за кожну дію. Ми маємо розуміти, що від цього буде без перебільшень залежати доля країни. Спільними зусиллями
важкою працею, єдністю та силою духу. Ми захистимо нашу країну, відновимо економічну могутність, вплив та авторитет України. Хочу подякувати всім вам за вашу мужність, витримку та підтримку. З нами правда, з нами Бог, з нами Україна. Це було звернення пана Турчинова до українців. Зокрема, виконувач обов'язків президента пояснив, чому сьогодні підписав закон про мобілізацію до Збройних сил України. Ну, ми продовжуємо наш випуск новин. Голосування під дулом автоматів – так назвали військові експерти референдум у Криму. За словами одного із них, Ігоря Кабаненка, в стані подібної окупації не може відбутися правове волевиявлення. Експерт каже, на цьому референдумі проголосували максимум 30% населення півострова. Але на цьому Росія не зупиниться. Експерти наголошують, напрацьована наступальна операція з боку Путіна триває. Про це свідчить звезена до Криму техніка. Кабаненко також пропонує ввести надзвичайний стан у тих регіонах, де діють диверсанти. Хто дійсно брав участь у референдумі, це десь близько 30% громадян. Цей референдум, так званий, проводився під дулами автоматів, тому що з військової точки зору, в Криму знаходиться величезне угруповання військ іншої держави, Російської Федерації. Компенсації за збитки і втрачене майно у Криму вимагатиме від Росії Україна. Крім того, влада готує санкції до посадовців Кремля, які є активними учасниками військової агресії. Про це заявили міністр юстиції Павло Петренко та лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Мова йде, зокрема, про заборону в'їзду та відчуження майна посадовців. Такі санкції повинні бути, як арешт та заборона на в'їзд цих громадян на територію України, заморожені рахунки цих осіб та їх підприємств в Україні, розслідування походження грошей на рахунках таких осіб та їх підприємств, арешт нерухомості цих осіб та їх підприємств на території України. Ви знаєте, на території України є досить таки багато, в тому числі, об'єктів власності, яке може належати цим особам. І в рамках кримінальних справ, які у разі порушення будуть відкриті відповідними правоохоронними органами, це питання теж може бути піднято. Разом з тим, економічних санкцій стосовно всієї Росії Україна не прагне. Як заявив перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема, де-юре війни росіяни не оголошували, тож припиняти торгувати Київ не може і не хоче. Мовляв, це лише зашкодить вітчизняній економіці. Недоцільно поки що розривати економічні стосунки із Російською Федерацією. Це пов'язано в першу чергу з тим, що офіційно Російська Федерація де-юре нам не оголошувала війну. Хоча ми розуміємо, що практично ця експансія, яка відбувається сьогодні на території Криму, це є війна. Всі на захист батьківщини. Верховна Рада України відреагувала на події в Криму результативним голосуванням за часткову мобілізацію в країні. Відповідний указ виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова парламент затвердив сьогодні зранку. За проголосували 275 народних обранців. За подіями у Верховній Раді стежила Ксенія Веркелець. Далі від неї подробиці. Ксенія, скажи, будь ласка, тож кому готуватися воювати? Добрий вечір, колеги. Згідно з указом виконувача обов'язків президента України Турчинова, часткову мобілізацію військовозобов'язаних проведуть в усіх областях України і в Києві вже протягом 45 днів. Пріоритет військовим спеціалістам з запасу і тим чоловікам, які вже проходили службу в армії. А от на території Кримського півострова і в Севастополі призов оголосять лише з числа добровольців. Основу мобілізації, в першу чергу, людей, які добровільно йдуть в армію, а також військових фахівців, які проходили службу в армії. Безумовно, на дітей, яким 18 років виповнилось, ставка під час проведення часткової мобілізації не робиться. Бачено, що до Збройних сил України буде мобілізовано 20 тисяч громадян України і в Національну гвардію України ще 20 тисяч. Для мобілізації приведення Збройних сил, внутрішніх військ і Державної прикордонної служби у стан боєготовності парламент вніс зміни до державного бюджету. Верховна Рада погодила додаткове фінансування силових відомств на Міноборони та МВС. Піде майже 7 мільярдів гривень. Гроші візьмуть з державних програм. Не виключено, що можуть урізати і соціальні видатки. В
першу чергу майже половина цієї суми – це придбання озброєння і техніки. Це ремонт техніки, капітальний ремонт техніки. Це придбання спеціального автотранспорту і спеціальних автомобілів. На жаль, у нас немає інших можливостей, я хочу це підкреслити, окрім як перерозподілити видатки в державному бюджеті 2014 року. Ми пропонуємо в першу чергу, так би мовити, різати капітальні видатки, оскільки в умовах, в яких перебуває сьогодні держава, говорити про фінансування капітальних видатків не доводиться. Документ ще відправлять до бюджетного комітету. Там обіцяють, мобілізація по соціальній сфері не вдарить, виплати збережуть. Нарікання депутатів визвало скорочення субвенцій з держбюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування сніданками учнів 5-11 класів, також забезпечення житлом інвалідів війни та інших категорій пільговиків і одноразові виплати жінкам, які присвоєно почесне звання мати-героїня. Депутати попросили переглянути ці статті, і от при цьому перегляді ці статті будуть повернуті назад, або будуть переглянуті. А от Віталій Кличко готовий профінансувати армію з власної кишені і закликав колег по парламенту виділити по 25% зарплати на обороноздатність України. А от комуністи не спромоглись підтримати військовослужбовців, навіть своїми голосами вони вкотре саботували роботу Ради. Почали переслідувати тотально активістів Компартії України, не почали громити приміщення. Ми поставили умову і вимагаємо від колег, щоб ці умови були виконані. Партія регіонів мобілізацію підтримала, за додаткові кошти з бюджету на потреби армії проголосувала, утім від критики влади регіонали не втримались. Ані Герман, усе не так, мобілізація із запізненням, а в указі Турчинова не вистачає слова «добровільна мобілізація». Я і вимагала, щоб в указі було слово «добровільне», я все-таки голосувала за мобілізацію, тому що держава в небезпеці і треба бути, щоб держава була готовою до будь-яких викликів, які перед нею постануть. Разом з тим, я вважаю, що це дуже запізнілі кроки. Ці кроки треба було робити кілька тижнів тому. Що значить запізно чи зарано проводити мобілізацію? Ворог стоїть біля наших кордонів. Ми робили абсолютно вірно, не провокуючи ситуацію, і тим самим ми заробили доволі серйозну опінію в міжнародних структур. І сьогодні весь світ, вся Європа, всі цивілізовані країни світу підтримують Україну і засуджують агресію Росії. Не лише своїми силами і за власні кошти. На думку екс-міністра оборони України Олександра Кузьмука, Україна має заручитись у нинішній ситуації підтримкою країн-партнерів. Повинні звернутися, а може це і зробили, я не знаю, через Сполучені Штати, до країн-сусідів наших, які мають подібну техніку і озброєння радянського виробництва щодо надання нам допомоги в вигляді агрегатів, узлів і іншого, що нам сьогодні необхідно. Да, ми безблокова держава, але це нас не забороняє нам мати союзників в різний час. Олександр Турчинов відпустив депутатів до наступного вівторка, якщо, звичайно, екстрена ситуація не збере парламентарів у сесійній залі раніше. Колеги? Дякую тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Вона розповіла про сьогоднішню роботу Верховної Ради. Ну і про роботу Верховної Ради в умовах відділення Криму поговоримо із гостем студії. Це Олександр Брагінець, народний депутат України. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Скажіть, а от що в питанні Криму дає сьогоднішнє рішення про мобілізацію? Ну, в питанні Криму, я думаю, що воно пов'язано з загальною ситуацією в країні, тому що українська влада робила все можливе для того, щоб не почати якихось серйозних військових переобладнань, в тому числі мобілізацію, до того, як буде проведений так званий референдум. Оскільки до останнього моменту були сподівання, що його якимось чином скасують і він не відбудеться, що здоровий глузд в Росії переможе над імперськими замашками, але всього цього не сталося, тому відбулись ті події, які відбулися. Я би сказав так, що оскільки війна сьогодні, ну, можна говорити війна, можна говорити неоголошена війна, але конфлікт, який відбувається між Росією і Україною, це не конфлікт між Росією і Україною за Крим, це конфлікт
Путіна з усім світом. І виходячи з того, що це конфлікт все-таки Путіна з усім світом, проти якого протистають практично всі держави в різній мірі, то і існує певна узгодженість дій, яка між різними країнами, в тому числі і з нашими партнерами у всьому світі. І багато дій, які сьогодні проводяться в Україні, вони так чи інакше вписуються в загальну систему дій по захисту незалежності територіальної цілісності України і загальних дій проти Росії як агресора. Я так бачу цю ситуацію. Тобто, чи треба чоловікам зараз бігти до військкоматів, як це Мій син сьогодні, побачивши указ Турчинова про те, що оголошена мобілізація, зразу побіг в воєнкомат, йому сказали військкомат, йому сказали, що треба почекати, поки ратифікація відбудеться, вона відбулась, і йому сказали, чекайте повістки. Ну, тобто, оскільки, якщо буде часткова мобілізація, якщо буде оголошена не часткова, а повна мобілізація, приходьте туди-то, в таке-то місце. Оголошена часткова мобілізація, і тому я і закликаю всіх чоловіків, які мають там військові професії, там, які хочуть служити. Це не означає, що кожного закличуть служити, тому що, розумієте, часткова мобілізація, вона передбачає посилення певних військових частин. І кожній частині потрібні ті чи інші професії. Таким чином, ви можете дуже хотіти захищати батьківщину, але ви не володієте потрібною професією, і вас не закличуть. А інших людей може не вистачати. Таким чином, кожен, хто хотів би прислужитися в цей важкий час батьківщині, може прийти і продемонструвати це. Більше того, я вам скажу, що якщо, не доведи Господи, все-таки бойові дії почнуться, то краще пройти перед цим підготовку для того, щоб не стати марною мішенню проти ворога. А людина, яка навіть воювала і навіть має досвід, цей досвід все-таки за багато років він нівелювався у людей, вони сьогодні пройдуть курси, своєрідну мобілізацію, і тоді вони можуть вийти на бойові дії з певною підготовкою. Якщо почнеться затяжна війна, то після цієї часткової мобілізації буде оголошена повна мобілізація. І тут велику перевагу матимуть ті, хто попали під часткову мобілізацію, бо їхня підготовка, їхній фах буде більш високий. Що зробила Верховна Рада, щоб запобігти відділенню Криму від України? Які були прийняті рішення за останній час? Значить, відділення Криму завдяки діям Верховної Ради неможливо ніколи ні за яких умов. Тобто Крим ніколи не буде відділений від України. І це заслуга в тому числі і Верховної Ради. Таким чином, все, що відбувається, це агресія. І ця агресія засуджена усім світом. Якщо говорити реально, то весь час до вчорашнього чи позавчорашнього дня Путіна порівнювали з Гітлером, який, значить, окупував території своїх, значить, як вони казали, німецькомовних чи німців. А з вчорашнього дня Путін став уже нагадувати не тільки Гітлера, а й Сталіна. Нагадаю, коли в 39-му році радянські війська ввійшли в Балтію, вони спочатку її захопили, а потім нібито провели референдум. Мені дуже цікаво подивитися, чи були там випадки 123%, як це відбулося зараз. Але очевидно, що сьогодні Путін намагається консолідувати в собі все найгірше, що було в політиці за останні тисячоліття. Таким чином, ми повинні говорити прямо. Сьогодні українська влада, український парламент, український народ роблять все можливе для того, щоб допомогти всьому світу обгнуздати цього негідника, який порушує всі установлені норми і всі закони, які існують в світі. Я абсолютно впевнений, що підсумком цих дій, які почав Путін, а я їх для себе називаю, що це дії сказочки про солом'яного бичка. Коли, ви пам'ятаєте, величезний відмідь думав, що у нього є легка нажива бичок, він в нього вчепився, а там смола, і він звідти вже не міг вилізти. Ну дивіться, раніше Верховна Рада розпустила Верховну Раду Криму. Що на практиці дало це рішення? Це політичне рішення, яке говорить про те, що парламента не існує. Тобто будь-які його дії, які сьогодні робляться, вони не є чинними з точки зору світового законодавства. А це дуже важливо. Багато хто з людей, і, на жаль, дуже багато хто, вони думають, що конфлікт відбувається в одній площині. От той прийшов, завоював, і тепер він тут господар. Дуже багато, хто стежив за рейдерськими атаками, коли-небудь, рейдерські атаки відбуваються так. Приходить якийсь, з якимось папірцем фіктивним, якийсь дуже сильний чоловік з бандою,
захоплює все, що він може захопити. І захопити не складно. Складніше утримати це потім. Чому? Тому що потім починаються судові розборки. Ці судові розборки тривають певний час. І відбити таке підприємство в багатьох випадках є можливим. В даному випадку оця схема була застосована. Є фальшивий документ, є силова структура, яка його захопила. І тепер світ в юридичний спосіб повинен покарати агресора і покарати конкретних людей, які це зробили. Для мене очевидно, що і в тому числі те, про що ви сьогодні говорили, про відкликання закону, який дозволяє дуже швидко включити Крим. Угу. Це був закон, який просто пряник був для кримчан. Подивіться, як все швидко буде. Я сьогодні чув заяву Олександрова, який є першим заступником комітету з питань конституційних, які є в Держдумі. Він сказав, що мінімум півроку. Це мінімум. Тобто Крим дуже довго залишатиметься сірою зоною аж до повернення його знов фактично до складу України. А юридично в складі України він буде завжди. Більше того, ці події, які відбулись, вони вимагатимуть серйозних інших реформ. Я абсолютно переконаний, що в ООН відбудуться реформи, воно змінить свою роботу, буде Рада безпеки змінена і так далі. Тобто те, що відбулось, воно вимагає втручання в всю систему безпеки, яка існує в світі. І Росія як агресор, так чи інакше, ближчим часом, чи може трошки дальшим часом, програє. Я кажу, що от якщо хто грає в шахи, він знає, що от є задачки мат в два ходи. Так от, якщо ми зіграємо добре, то мат Путіну буде в два ходи. Якщо ми зіграємо всі погано, то буде в три. Але сам Путін ніяк не може виграти. У мене, якщо можна, коротко останнє питання. Як можна вберегти інші регіони, зокрема східні, від долі Криму? Це залежить від дуже багатьох обставин. Це залежить від того, як сьогодні люди побіжать знову в воєнкомати для того, щоб посилювати нашу армію. Це буде залежати від того, як світ буде нам допомагати. І це буде залежати від того, щоб як буде діяти всередині Росії люди, які протестують проти цього. Мені здається, що і люди підуть в воєнкомати, і Європа, і світ будуть допомагати Україні, і протестні рухи всередині Росії посиляться. Путін буде розгойдувати Україну всіма доступними йому способами, але розгойдати не зможе. Дякую вам, пане Олександре. Це був Олександр Бригинець, народний депутат України. І говорили про роботу депутатів в умовах від'єднання Криму. Збройні сили України готові дати відсіч російським окупантам. Чисельність військових достатня, як і кількість зброї. Міністр оборони Ігор Тенюх каже, на східних кордонах українські військові зайняли бойові позиції і готові до виконання наказів. Далі подробиці від Віти Прокопчук. Віто, добрий вечір. Скажи, чи відомо зараз, власне, чи дізналася ти, скільки зараз військовослужбовців в Україні і що вони збираються робити? Доброго вечора, колеги. Власне, міністр оборони не зазначив, яка кількість військовослужбовців на території, проте справді сказав, що їх достатньо для того, щоб оборонитися від російських окупантів. Власне, сьогодні Кабінет міністрів ухвалив рішення виділити на оборону майже 7 мільярдів гривень, і ці гроші підуть на закупівлю зброї. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Каже, якщо сьогодні не фінансувати свою армію, то доведеться завтра годувати чужу. Крім того, міністр оборони Ігор Тенюх висловив упевненість, що Крим був, є і буде українською територією, що українські військові, які там перебувають, будуть стояти до останнього. І в разі потреби Збройні сили своє завдання таки виконають. Та міністри все ж мають надію, що конфлікт можна вирішити все ж мирним та дипломатичним шляхом. Збройні сили України приведені в готовність повна. Вони вже готові до виконання тих наказів, які будуть після того, коли буде прийнято політичним керівництвом те чи інше рішення. Питання введення військового стану в Україні поки що не на часі. Я маю надію, що такий стан не буде введений в країні. Ми зможемо вирішити мирним шляхом ту ситуацію, яка склалася. Вжито достатньо заходів українською владою для того, щоб ми могли оперативно реагувати на ті виклики, які зараз є. Це і питання щодо створення Національної гвардії, це і часткова мобілізація,
це і виділення коштів для першочергових потреб української армії. Україна 21-ша у світі за обороноздатністю. Маємо одну з найбільших армій, яку успадкували від Радянського Союзу. З посиланням на авторитетний сайт GFP. Станом на минулий рік наша головна сила – це сухопутні війська, основна броньова міць – це танки, українські булати та оплоти – одні з найсучасніших у світі. Та й систему протиповітряної оборони міжнародні експерти вважають однією з найкращих в Європі. До того ж, бойовий дух українських військових постійно міцніє. А це допомагає і мобілізуватися, і діяти злагоджено у будь-яких ситуаціях. Відпрацювання питання щодо розподілу власності колишнього Радянського Союзу, яка на сьогоднішній день фактично перебуває протиправно в Російській Федерації за кордоном. Ми будемо ставити питання про перше повернення того майна, яке знаходиться на території інших країн, яке належить Україні. І друге, на компенсацію всіх збитків, які будуть спричинені діями фактично псевдокримської влади по посібництву російських військових, як державі Україна, так і приватним громадянам. Негайна мобілізація зможе допомогти протистояти агресії Російської Федерації. Україна має величезний мобілізаційний потенціал, переконаний військовий експерт Ігор Кабаненко. Потужним називає не лише людський потенціал і військове забезпечення, а й сприяння міжнародної спільноти. Крім того, цілком імовірним є й військове втручання у конфлікт найпотужнішої армії світу. Про це опосередковано свідчить нарощування США військово-морських сил в акваторії Чорного та Середземного морів. З точки зору військової сили всі можливості також не вичерпані. Навіть присутність авіаносця вже є таким стримуючим фактором і заход сюди американського корабля з системою «Іджіс» і з крилатими ракетами на борту. Забезпечити повітря, протиповітряну оборону атомних електростанцій, інших важливих об'єктів – це всі речі, які можуть принести реальний практичний результат з точки зору стримання агресора. Також цікаво сказати, що сьогодні в селі Нові Петрівці Київської області проходять навчання, таке собі тренування Національної гвардії. Як вони проходять та хто їх проводить, ми повідомимо о 21-й годині. Колеги, у мене вся інформація, вам слово. Віто, у Нових Петрівцях це майже на увазі в Межигір'ї ці навчання проходять зараз, чи де? Так, ну біля Межигір'я, в селі Нові Петрівці. Дякую, Віто. Це була Віта Прокопчук. Вона розповіла про надії і сподівання Збройних сил України. Перший пішов. ЦВК зареєструвала кандидата в президенти. Це колишній перший заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін. Цієї п'ятниці Кузьмін подав документи про реєстрацію кандидатом, а також про сплату грошової застави в розмірі 2,5 мільйонів гривень. Раніше у ЦВК повідомляли, що заяви інших кандидатів не змогли зареєструвати, бо ті не підготували документів і не внесли необхідну фінансову заставу. Нагадаю, Кузьмін курував розслідування резонансних справ щодо опозиціонерів, зокрема екс-прем'єра Юлії Тимошенко та екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Сполучені Штати заарештували активи російських політиків. Відповідний указ уже підписав президент Барак Обама. До списку потрапили такі російські посадовці, як голова Ради Федерації Валентина Матвієнко, заступник голови уряду Дмитро Рогозін, радник президента Сергій Глазєв, помічник Путіна Владислав Сурко, а також депутати Держдуми Олена Мізуліна та Леонід Слуцький. Під санкції США потрапили і деякі українські чиновники, власне, деякі з них уже колишні. Ну а саме четвертий президент України Віктор Янукович, самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов, голова Державної ради самопроголошеної Республіки Крим Володимир Константинов і лідер громадського руху «Український вибір» Віктор Медведчук. За санкції сьогодні проголосували і в ЄС. Детальніше про це розкаже наша колега Марія Клюк. Марія, вітаю. Тож, чи одноголосними були європейські дипломати щодо санкцій? Добрий вечір, Тетяна. Віталію, у Брюсселі сьогодні була небачена єдність. Рада ЄС із закордонних справ проголосувала за санкції проти 21 чиновника із України та Росії. Йдеться про замороження активів та скасування
віз. Крім того, Євросоюз підтвердив намір 21 березня підписати політичну частину угоди про асоціацію України із ЄС. Примітно, що за санкції проголосувала навіть і Німеччина, незважаючи на тісні економічні зв'язки з Росією. Представник від Німеччини, міністр закордонних справ, підтримав замороження активів та скасування віз для тамтешніх посадовців. Зараз ми маємо бути рішучими. Референдум, який провели учора, без сумніву, був нелегітимним. Тому ми маємо зупинити подальшу ескалацію. У Брюсселі перебувала і голова європейської дипломатії Кетрін Ештон. Вона заявила, що референдум не визнає, а Росія замість мови збройного протистояння має повернутися до мови мирного діалогу з українським урядом. Немає сенсу нагадувати комусь, що цей референдум відповідно до української конституції нелегітимний. Я вкотре закликаю Росію зустрітись з українською владою та почати діалог з нею. Потрібно зупинити ескалацію конфлікту якнайшвидше. Підтримав Ештон і міністр закордонних справ Літви. Ліна Слінкявічус пояснює, за що саме вони сьогодні голосували і які санкції очікують на посадовців з України та Росії. Якщо наші слова та заяви не діють, ми маємо застосувати санкції проти окремих громадян Росії. Це і візові обмеження, і замороження активів. Політична ізоляція буде хорошим сигналом. У Брюсселі сьогодні відбулася ще одна важлива зустріч. Там спілкувалися генеральний секретар НАТО та міністр закордонних справ України. Андерс фон Расмусен обговорив з Андрієм Дещицею військово-технічну підтримку, за якою Київ звернувся до Альянсу. Утім, Дещиця пояснив, про військову присутність НАТО поки й не йдеться. Мовляв, нині Україна потребує саме технічного обладнання. Наприкінці бесіди глава українського МЗС передав генсеку НАТО відповідний список. Цей перелік мають розглянути у штаб-квартирі Північно-Атлантичного альянсу. Ну і, звісно, у НАТО цей референдум також не визнали і назвали нелегітимним. Колеги. Марія, дякую тобі. Це була Марія Клюк. І вона розповіла про санкції від ЄС та США щодо деяких чиновників України та Росії. На посольство України в Москві сьогодні напали. Як виявилося, це зробили активісти незареєстрованої партії «Інша Росія», яку очолює Едуард Лимонов. Активісти проникли до будівлі посольства, вимагали самовизначення Східної та Південної України. А бандерівцям порадили забиратися до Львова. Наразі хулігани затримані, вирішується питання про їхнє притягнення до відповідальності, повідомили у російському МВС. Раніше лідер партії «Інша Росія» Едуард Лимонов довгі роки був опозиційним політиком, однак нещодавно заявив про свою підтримку політики президента Росії Володимира Путіна щодо Криму та України. Ну що, настав час спортивних новин, їх нам розповість Ірина Полота. Ірина, вітаю. Тож, що сьогодні сталося у спортивному світі? Добрий вечір, Іра. Доброго вечора, колеги. Поговоримо ми трішечки про вчорашні, про сьогоднішні події. Поговоримо про чемпіонат України з футболу, який відновився, не дивлячись на складну ситуацію в країні. Так, у прем'єр-лізі відбувся 21-й тур. Участь у цих матчах не брав лише Чорноморець з усіх команд, що там представлені, адже він мав грати з Арсеналом, який свої виступи в чемпіонаті припинив через те, що у клубу були фінансові проблеми і клуб був знятий з чемпіонату. Решта на тур вийшли. Так, Сімферопольська Таврія у Києві провела домашній матч проти київського «Динамо». Підопічні Олега Блохіна не мали проблем із номінальними господарями поля. Д'ємерсім Бокані на 39-й хвилині та Андрій Ярмоленко на 50-й забезпечили білосинім перемогу. Таврія звела перевагу «Динамо» до мінімальної вже в доданий час. Гол в активі Лучана Бурдужана. Ми бачили, що в нашій команді були проблеми в защитний план. Были большое количество атаки получила наша команда так как первый тайм, так и второй тайм по правый наш фланг. И это нарушил баланс между нашей защитной и полузащитной линией. Не получилась сегодняшняя игра. Всегда стартовые игры как бы не готовились, как бы не тренировались, всегда они сложные. Поэтому, тем более, еще и погода в первом тайме не способствовала. Но я думаю, что, используя те моменты, которые мы создавали, я думаю, счет должен быть другим был быть. А то, что пропустили в конце игры, ну, я думаю, это уже расслабленность была.
наверное, не собраны с команды в целом. В інших матчах металіст вдома не зміг здолати Говерлу. Підопічні тепер уже Ігоря Рахаєва. Пропустили швидкий гол на 7-й хвилині та вже на 16-й харків'яни відігралися. Більше голів у зустрічі не було, не виявили переможця і Ворскла із Зорею, а Шахтар не мав проблем із запорізьким Металургом. Раніше Дніпро розбив Севастополь, Волинь була сильнішою Закарпати, нічию розписали Донецький Металург та Іллічівець. У турнірній таблиці лідирує Шахтар, у якого 41 очко після 18 ігор, на другій сходинці «Динамо». Відставання від лідера у киян 5 очок, замикає чільну трійку Дніпро, в якого також на одну гру менше. У п'ятірку найсильніших входять «Металіст» і «Чорноморець». Два поєдинки відбулися і в українській баскетбольній суперлізі. Своє лідерство у вітчизняному чемпіонаті зміцнив Южненський Хімік, який, схоже, після виліту з Єврокубка сконцентрувався на внутрішній арені і прагне здобути тут чемпіонство. Напередодні підопічні Карліса Мужнікса розгромили Кривбасбаскет. Провальною для криворіжців стала друга чверть. У першій 10-й хвилинці сили були приблизно рівними. Про що свідчить і рахунок на табло 23-21. Та вже на старті нового відрізку Хімік здійснив спорту 14 очок, суперник вже не відповів жодним влучанням у кошик. На велику перерву Хімік пішов за рахунку 56-31 на свою користь. Далі довести справу до перемоги було справою техніки. Наставник южненців давав пограти мало не всій лаві запасних. Хімік не програв жодної чверті, а фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок 98-56. В активі клубу 19 перемог у 21 грі, а от у Кривбаса статистика гнітюча. Друга розгромна поразка у 3 матчах і 17-та у 22 іграх загалом. Кривбас поза зоною плей-офф на 12-й позиції. В іншому поєдинку Суперліги БК Одеса обіграла Дніпро Азот 85-80. Завершився турнір серії «Мастерс» в американському «Індіан Уеллс» і у фіналі цього турніру тенісного зійшлися справді гранди – швейцарець Роджер Федерер та серб Новак Джокович. Досвідчений 32-річний швейцарець, схоже, відразу взяв курс на бліцкриг, і йому вдалося застати Джоковича зненацька. Серб програв першу партію з рахунком 3-6. Утім, уже у другому сеті нулі почав відігруватися і набирати оберти. Сет завершився із дзеркальним рахунком 6-3 на користь другої ракетки світу. У заключній партії при рахунку 5-4 Джокович отримав матчбол, втім не зміг скористатися цим шансом. Федерер довів гру до тайбрейка, однак там уже не зміг протистояти потужному опонентові. У підсумку 3-6, 6-3, 7-6 на користь Джоковича. Це перший титул для сербського тенісиста в сезоні 2014. Вигравши Індіан Велс, Джокович ще й скоротив відставання від Рафаеля Надаля в рейтингу ATP. У Роджера Федерера також показники покращилися, він увійшов у топ-5. Тим часом паралельно чоловічому завершився і жіночий турнір у Indian Wells і серії WTA. В його фіналі зійшлися італійка Флавія Панетта та полька Агнешка Радванська. 32-річна італійка не залишила своїй суперниці жодного шансу на успіх. Панетта здолала Радванську легко і невимушено у двох сетах 6-2, 6-1. Сам поєдинок тривав 1 годину і 14 хвилин. Італійка зробила 5 брейків та не програла жодного м'яча на своїй подачі. Це 10-й титул чемпіонки у кар'єрі Флавії Панетти. Робила вона прорив і у рейтингу WTA. Представниця Апенін тепер 12-та, а це плюс 9 сходинок угору. І це всі новини спорту на цю годину. Колеги, вам слово. Ірино, дякуємо тобі. Це була Ірина Полотай з новинами спорту. Ну, я хочу сказати нашим глядачам, що буквально за кілька хвилин о 19-й у нас відбудеться обговорення із нашим журналістським колективом випуску і актуальних цікавих новин. Приєднуйтесь, це буде рівно о 19-й. Дякую, що дивитесь.